Будемо починати з того, що про що волали, напевно, усі вчора надвечір, коли ми говоримо про нібито відставку, а нібито і не відставку пана Залужного. Давайте я одразу процитую, аби не бути голослівним, з останнього, що, наприклад, пише видання «Дзеркало тижня». Значить, по-перше, Зеленський таки пропонував Залужному піти у відставку. Подробиці цієї ситуації. І там наводиться діалог. Чи зустрічався сьогодні Володимир Зеленський з Валерієм Залужним? Так, зустрічався особисто. Чи пропонував Зеленський покинути Залужному посаду очільника ЗСУ? Так, така пропозиція була. Зі свого боку Залужний відповів, що це право Верховного Головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Третє. Чи писав або збирається писати Залужний рапорт на відставку? Ні, не писав і не має наміру цього робити. Чи зробили Залужному пропозицію щодо призначення на інші посади, нічого адекватного чи суттєвого йому не пропонували. Мова лише йшла про статус помічника чи радника. Як ви дивитесь на ситуацію з Залужним? Чому раптом, якщо ми довіряємо цьому джерелу, президент вирішив його звільнити або запропонував там піти у відставку, умовно кажучи? Чому Залужний не пише самостійно рапорт про відставку? Ну, тобто, що, можете пояснити, що коїться? Ну, давайте спочатку щодо джерела. Я просто наведу короткий приклад. Дзеркало тижня видало новину про те, що мені пропонували очолити, стати головою КМДА, ну, військової адміністрації міста Києва. Але я відмовився. Разом з Камишиним така пропозиція була. Я можу сказати, що ніхто навіть на цю тему зі мною не спілкувався взагалі. Ніколи не піднімали зі мною питання. Тому джерела, дзеркало тижня, ну то таке. Тут можна поділити на 48. Що стосується взагалі цієї новини. Ну, по-перше, дійсно, Верховний Головнокомандувач – суб'єкт призначення чи звільнення Головнокомандувача Збройних Сил України. І це він його призначав в свій час. Я пам'ятаю, ну, був трішечки, не те, що дотичен, а знав, що відбувається, тому що один з кандидатів, ну, було декілька кандидатів, один з кандидатів був якраз той, хто був під час моєї каденції на Луганщині, я знаю цю людину, і він декілька разів був президентом, тому можна сказати, нічого тут такого прям страшного нема в тому, що Верховний Головнокомандувач бере на себе відповідальність за призначення чи звільнення того чи іншого менеджера. Нехай той менеджер, піднятий українським народом в статус взагалі ідола і напівбога, ну це так і є. Але я не буду давати оцінку Залужного, бо напевно не маю права. Нехай військові там щось говорять. Знаєте, нещодавно я переглядав інтерв'ю з Ілоном Маском, і він сказав, що в майбутньому у війнах будуть набагато страшніше ні зброя, а саме штучний інтелект. Тому що будь-який бот може написати якісь повідомлення, потім сотні тисяч ботів поширять їх, і вони вже будуть формувати людську думку. Тут так само і з Залужним. Ця інформація не випадково з'явилась саме вчора. Можливо, це хтось на випередження просто формує думку людей. Можливо, це просто такий певний тест для того, щоб подивитись дійсно на реакцію людей і чи треба робити цей крок, чи не треба робити. Але можу сказати, що якщо цей крок зробить президент, то він просто ще додатково візьме на себе певну частину відповідальності за все те, що буде відбуватись на полі бою. Тому що пану Залужному буде дуже зручно, якщо його звільнять. От це, напевно, непопулярні такі речі. Але я розумію, про що ви говорите. Це правда, так і є. Він буде займати певну посаду, якщо погодиться на якусь, або не буде займати посаду, і на будь-яку помилку, яка навіть, можливо, там певні проблеми, які будуть наслідком його певних рішень, але нас доженуть вони десь там в квітні чи в березні, він буде казати, а якщо б я був, то цього б не сталося. Тому тут президент, дійсно, якщо він зробить такий крок, то він максимально візьме на себе всю відповідальність за все, що буде відбуватись на фронті. Це такий дуже сміливий крок, і такі рішення для того, щоб прийняти, треба 150 мільярдів разів виважено подумати
Знову ж таки, і треба розуміти, що зовнішні певний або тиск, або зміна якогось вектору від наших західних партнерів так само буде. Реакція буде 100%. Я абсолютно розумію, про що ви зараз говорите, і дійсно це величезна відповідальність, це надвідповідальність. Тому виникає одразу запитання: а що спонукає президента, якщо це так, йти на подібний крок? Це політичні ревнощі, це, я не знаю, провали Збройних сил України, за які відповідає Залужний, або давайте скажемо так, там тимчасові невдачі. Можливо, ще щось. Я просто не знаю. Ну, тобто, можете прояснити або хоча б натякнути, пане Сергію, що це може бути? Тому що наслідки такого рішення, ну, ми з вами окреслили, і це мінімум з того, що може Ну, відбутися. давайте так, про політичні ревнощі. Я би поставив це зовсім в пріоритеті не на перше, не на і не на друге місце. Чому? Тому що навпаки, коли звільнюють або замінюють верховного, не верховного, а головнокомандуюча Збройних сил України, то це навпаки розв'язує. Ми про це тільки що говорили. Навпаки, це розв'язує йому руки. Він навпаки буде стояти, ні за що не відповідає, але говорить: о, бачите, помилка, а я б зробив би інакше. Помилки б не було. О, бачите, провал, а я б зробив би інакше. Я поки що на сьогоднішній день, давайте так, зараз закінчується січень. Я на сьогоднішній день не почув чіткої якоїсь позиції щодо нашого контрнаступу, щодо того, як він проводився, щодо тих помилок, які були допущені, чи вони були допущені, чи ні, чи зробили певні висновки, і хто взагалі відповідає за те, що на підготовлені захисні позиції ворога, там 5, 6, 7 іноді шарів було лінії оборони, запустили нові бригади, які дуже добре підготовлені, які були оснащені дуже доброю західною зброєю, і леопардами, і челленджерами, і паладінами, і так далі, і такі інші, Бредлі, Мардери, всім необхідним, але мали тільки теоретичну підготовку на полігонах. Вони були зовсім не обстріляні, вони не мали досвіду бойового ведення. Саме от в таких умовах. Натомість ті бригади, які мали бойовий досвід, вони волали, вони кричали. Ну, я з багатьма спілкуюсь, вони кажуть: блін, та дайте нам хоча б половину тих бригад нових з їхньою зброєю, і ми вам покажемо результат набагато більше, тому що ми маємо досвід, тому що ми маємо досвід ведення бойових дій з цим ворогом в цих умовах. Але в нас немає зброї, в нас немає тої техніки. Ми якісніше використаємо техніку, б ми навчимо тих хлопців і дівчат, які навчені виключно в теорії, воювати в бойових діях. І результат буде краще, але загиблих буде набагато менше. Ну, цього не відбулося. Слухайте, деякі бригади змінили, вибачте, по два склади. І якраз тому, що вони просто теоретики, хороші теоретики, але теоретики. Я не почув, щоб хтось взяв на себе відповідальність. Ну, тому в політичному сенсі давайте відкидаємо. А в тому сенсі, що от практика, що ми, можливо, зараз домовляємось знову на Заході, що нам дадуть певну кількість зброї на підході, десь от навчені пілоти літаків F-16, нові якісь ракети, ще, можливо, якась техніка. І щоб знов не робити певних помилок, можливо, заради цього і змінюють головнокомандуючого, чи планують змінювати головнокомандуючого Збройних сил України. Можливо, і так. Дивіться, все приймається, пане Сергію, але незрозуміло для мене залишається лише одне: якщо дійсно є недопрацювання, ну назвемо це ось так коректно, недопрацювання, навіщо ми чуємо голоси в публічній площині Безуглої, Арахамії, телеграм-канали, які прив'язані, будемо відверті говорити, до ОП, Офісу Президента України, інші афілійовані люди, наприклад, експерти і так далі, і тому подібне. Чому людина, яка не наймала на роботу Залужного, не вийде і не скаже: ми дали ось це, поставили ось таке завдання, його не було досягнуто? За це має бути відповідальність. Відповідальність у вигляді раз, два, три, можливо, там четверте – це звільнення. Я не знаю просто. А ми займаємося якимось дитячим садочком, мені здається, чи ні? Оце проблема комунікації. Вона завжди, на жаль, була. Знаєте, в офісі є така от проблема, що вони роблять хороші справи, вони намагаються десь стрибнути навіть вище голови. Але
Коли є якась проблема, вони просто вже не встигають реагувати своєчасно. І от вони поки роблять хорошу справу, а тут збоку є проблема, яка, ну, їм здається, що вона другорядна. І десь її на неї не звертають увагу, а потім вона вже з проблеми стає, ну, ця ситуація стає з проблеми якоюсь критичною вже неприємністю, на яку вже швидко треба реагувати. Достатньо давно можна було б скомунікувати історію і меседж в народі про те, що, ну, це дійсно Залужний не Бог, він менеджер, реальний менеджер. І він має працювати як от суб'єкт призначення Верховний Головнокомандувач. Все, так, так само, як і будь-яка інша посадова особа, так, в тому числі будь-яка президент інша України. От моя улюблена теза, я вже багато разів казав, вислів дуже поганої людини, але дуже чудовий вислів, що в кожної проблеми є ім'я і прізвище. Все. Ну, давайте просто визначимось. Напрямки медицини, постачання зброї, війни, комунікації з ОТГ, з децентралізації, з фінансами, з податками. Визначте, будь ласка, прізвище людей, які за це відповідають. Для мене Мар'яна Безугла – це окрема історія. Я взагалі не розумію. Це, як казали мені одного разу на Банковій, це самонаводящаяся ракета. Її по великому рахунку не контролюють. Ага. Цікаво, що її не контролюють. Хоча дійсно з поведінки, напевно, лише і таке такий висновок і можна зробити. Добре, пане Сергію, розкажіть нам, будь ласка, якщо вже там поставити крапку в темі про Залужного, а що може бути, якщо це відбудеться з точки зору ситуації на фронті? Раз. І реакції наших міжнародних партнерів – два. Наскільки Залужний для них є важливою фігурою? Для наших західних партнерів, я не думаю, що це надважлива фігура. Тобто комунікація є добре, можливо, в них там всередині є і певні різні погляди на ведення бойових дій. І це абсолютно нормально, тому що по великому рахунку жодна західна країна не приймала участь в такій активній фазі бойових дій, як відбувається в нас. Якщо, що б ми не згадали, чи Сірію, чи Афганістан, чи Ірак, зовсім різні війни, абсолютно. Тому я впевнений, що є різні погляди на ведення бойових дій. Що стосується... ну, тут всередині України, ну, ми вже про це говорили. Можливо, от контрнаступ, який мав певні проблеми, можливо, і він став якраз ну, тою підставою, для якої буде прийнято таке рішення. Але ну, вчора президент навіть і півслова не сказав в своєму зверненні щоденному про взагалі про цю ситуацію. Можливо, зараз не на часі, недоречно. Але давайте так, я вам скажу свою думку і своє ставлення в принципі до цього. От я офіцер державної служби, я так міг би назвати. От зараз була історія, там мене планували призначити там послом, але вона не зіграла, тому що росіяни, коли почули моє прізвище, ну там взагалі, там була шалена історія, там опір був дуже важкий, тому що вони розуміли, що я приїду людина, яка вільно спілкується російською мовою, яка народилася в Роденецьку, яка працювала в західних областях України, яка була стояла у на початку от розвитку Луганської області, я маю на увазі от велике будівництво, і третя область стала по ітогам в Україні. Плюс я був з перших днів там спочатку повномасштабного вторгнення. Я той носій інформації, якому б дуже важко було заперечити, і я би показав би казахам, як що ну насправді. Тому був такий опір. Потім були інші пропозиції, от не сталося. Завтра мені скажуть. Президент скаже: Гайдай, треба, щоб ти йшов там от в той напрямок, але це буде, я не знаю, на дві, на три позиції нижче, ніж мій рівень досвіду. Та я погоджуюсь, тому що війна йде. В мирні часи я можу сказати, вибачте, я вважаю, що мій досвід, мої знання, ну і стільки терміну, скільки я пропрацював на державній службі з 15-го року, вище, ніж то, що ви мені пропонуєте, мої амбіції трішки наші. Але не зараз. Зараз війна. Сказали йти на той напрямок, значить я буду йти на той напрямок,
поки не підпишуть той документ, який зупинить війну. Так само і тут. Ну, блін, ну ще раз, є Верховний Головнокомандувач, всі камінюки летять в нього. От він приймає рішення. Він на себе бере, напевно, можливо, в ці часи можна сказати і доленосне рішення з приводу заміни топ-менеджера. Але ми зараз поки говоримо про теорію. Можливо, цього й не буде. Ми бачили декілька кандидатів на цю посаду. Хтось говорив про Буданова, хтось говорив про Сирського. До речі, напевно, Буданова кандидатура була б найоптимальна в цьому прийнятті цього рішення. Чому? Тому що Буданова люблять люди, так само його піднесли до певних таких висот, і негативна реакція на заміну топ-менеджера Залужного на топ-менеджера Буданова була б менша. Все одно б його так само почали поливати бруду, але набагато менше, ніж Сирського. Президент поки це рішення не сказав, не прийняв, тому просто чекаємо рішення президента. Можливо, воно здивує нас всіх. Пане Сергію, а президент має відштовхуватися від об'єму любові до Буданова, Сирського чи Кривоноса? Чи він має розуміти, якими здібностями, які здібності є у цієї людини? Чи може вона потягти, наприклад, таку роботу? Чи буде він успішним менеджером? Чи вистачає досвіду? Чи є там стратегічне мислення в нього? І лише від таких ознак відштовхуватись при призначенні. Я розумію конкретно про емоційну ЗМІ складову, про яку ви говорите, але, ну, блін, це серйозна історія. Особливо під час війни, виключно професійністю і фахом підготовки, виключно так, але давайте не будемо забувати, що ситуація всередині країни так само важлива. І ПСО російське так само працює дуже потужно. Проти нас воює країна, яка по пропаганді і по ПСОшним різним заходам, вони в топі взагалі у світі, на планеті Земля. І вони так само будуть підключатись. І тому невеличка складова, але все ж таки сприйняття людини позитивно у суспільстві так само треба приймати до уваги. Тому що, не дай Боже, розкачають на цьому якусь таку лавину цілу снігову всередині України москалі, ну це нам піде явно не в плюс. Ну, розумію. Пане Сергію, Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, каже про те, що наразі у нас закінчилася допомога, яку ми надавали Україні, і ми навіть бачимо деякі свідчення того, що це означає на полі бою. Тобто фактично уже відсутність допомоги позначається на ситуації на полі бою. Тепер я відкриваю західну пресу, наприклад, видання «Політико», де є такий пан Гетьманцев, народний депутат України. І він каже про те, що Україна навіть не розглядає варіант з припиненням західного фінансування. До цього міністр закордонних справ пан Кулєба каже про те, що Україна тільки розраховує на план А з виділенням грошей, а плана Б у нас немає. Скажіть, будь ласка, як це взагалі можливо, коли не зрозуміло, як там ситуація завершиться в Штатах, чи розблокується пакет допомоги в Європейському Союзі? А в нас немає плана Б, у нас тільки план А. Давайте нам гроші, і все буде окей. Публічні висловлення Гетьманцева і ті рухи, які робляться, і давайте так, і давайте згадаємо, що досі немає ні керівника митниці, ні керівника податкової, говорять самі за себе. Я би от такі тези про те, що в нас нема плану Б, що ми не готові до того, що нам не дадуть гроші, все, ми повинні всі підняти лапки догори, чи що ми повинні робити. І в цей час, от я, до прикладу, завтра, післязавтра знов поїду на фронт з тим, чим поїдемо. Ну, ми підготували все, що нас там просили, якраз ті підрозділи, які в складі Сил оборони, там це і Збройні сили, і Нацгвардія, ну, різні підрозділи. Якраз з допомогою їм, щоб швидко допомагати. І я просто от і згадую ті висловлення Гетьманцева, я не розумію, чому вони досі ще можуть приймати певні рішення. От, напевно, я не буду давати поради президенту, я не радник президента, але давно би я би змінив ситуацію з такими публічними висловлюваннями таких саме людей. Те, що говорить державний секретар Блінкен про те, що допомоги нема і це вже дає результати на полі бою, це чудово. Це говорить про те, що вони усвідомлюють,
що їх політична криза впливає на те, що відбувається на полі бою. Це перше. Друге, вони чітко, я впевнений, американці чітко розуміють, що якщо, не дай Боже, внаслідок відсутності допомоги, в нас десь може посипатись лінія фронту, то, в принципі, всі союзники і партнери Сполучених Штатів зрозуміють, що обіцянки Сполучених Штатів і як партнер Сполучених Штатів себе нівелювали. Тому може взагалі змінитись вся мапа в світі, от впливу там гігантів таких і геополітиків, якими є там Китай, Сполучені Штати там і декілька інших країн. Тому вони розуміють, що цього допустити не можна. Я впевнений, що політична криза в Штатах, вона буде тривати, але давайте будемо не забувати все ж таки про те, що в президента Сполучених Штатів є ще така опція, як пряма його вказівка відправити військову допомогу Україні, до прикладу, ну або там іншій якійсь країні. І ніхто на це повпливати не зможе. Тобто в нього є ще такі козир. Я розумію, що вони поки що хочуть дотиснути, ну, от ті от перемовини щодо кордону з Мексикою, от ті от проблеми з мігрантами, що вона дійсно існує, що є передвиборча гонка, і дійсно ці перегони вони на все впливають. Але от такий козир він є. Сподіваємось, що до такого не дійде. Але навіть добре, що Блінкін оцю заяву зробив. Тому що всі зараз усвідомлюють, що це проблема не просто на словах, а вона вже є на ділі. Скажіть, будь ласка, я розумію, про що ви говорите, коли Штати усвідомлюють, що є проблема, потрібно щось робити для того, аби її вирішити, і потрібно про це публічно говорити. Але з іншої сторони, чи може ось така заява бути певним маркером, певним орієнтиром для, ну, в тому числі, деяких європейських країн, коли вони не розуміють, що відбувається в Сполучених Штатах, коли незрозуміло, яка людина буде обіймати посаду президента після президентських виборів, чи буде надана допомога Україні, і це буде для них орієнтиром надавати допомогу або скоротити цю допомогу для України. Не знаю, Штати – це надпотужна держава. Вона має вплив на багато європейських країн. Про це кажу не я, а президент України, він тут має рацію. Але чи є такі заяви з цієї сторони для нас пагубними? Ні, не думаю. Ну, по-перше, давайте не будемо забувати про постійну допомогу, як політичну, так і військово-фінансову, все ж таки, Британії. Вони залишаються найнадійнішими нашими партнерами. І другий аспект, європейські країни чітко розуміють, що так, в них не все добре в самому Євросоюзі. Так, в них є певні суперечки. Так, в них є зараз там ті самі перекриття Парижу, основних транспортних якихось логістичних доріг фермерами. Так, хто зараз там, таксисти вже підключились, кого там тільки нема, перевізники. Так, є певні проблеми всередині. Але на Україні Путін і кремлівський режим в цілому не зупиниться. Це чітко усвідомлюють в першу чергу балтійські країни, ну, Польща, Словаччина так само, не дивлячись на те, що Фіцо там має певні висловлювання, ну, нібито проросійські. Але насамперед це все говорить про те, що якщо вони не зупинять фінансовою допомогою Україні Росію саме на території України, то потім вони будуть воювати там в себе. В них є певні запаси фінансові, вони готові нам їх допомагати. Головне, щоб ця допомога європейська для нас не виглядала так, як це відбувається з боку, до прикладу, Німеччини. Коли тауруси нам, ну, от не хочуть вони давати. І коли вони нам кажуть, дивіться, ми вам дали гелікоптери. До 300 років нам ці гелікоптери не потрібні. Тому що вони прописуються як допомога багатомільйонна, а потім їх ремонтувати будуть безпосередньо німці, бо ніхто не зможе їх ремонтувати. І вони будуть показувати, так, дивіться, ми там на 10 мільйонів їм дали гелікоптерів, і на 40 мільйонів їх відремонтували. От вам 50 мільйонів доларів. Да. Класна допомога. Ні, така допомога не потрібна. Да, є такі хитрі дуже лідери європейських країн. Пане Сергію, тут з'явилася інформація сьогодні зрання про те, що Кабмін вже затвердив новий законопроект про мобілізацію і, більше того, спрямував його до Верховної Ради. Окремі народні депутати, яких вже, в принципі, можна називати ЗМІ, є такі, знаєте, ходять там з селфі палицями, там постійно стрімлять. Тіктокери. І... Народні тіктокери. Народні тіктокери, да.
І хто ще? А ну, є засоби масової інформації традиційні, які ще працюють у нас в країні. Так от вони повідомляють, що відбулася така історія. І деякі народні обранці кажуть про те, що там лише в березні повністю можна буде ухвалити цей проект закону. Плюс президент має підписати, щоб він став законом, плюс запустити цей механізм. То ми вийдемо на який період часу для того, аби добрати людей, навчити їх, дати зброю, одягти, нагодувати і відправити на фронт? Ну, в залежності від того, коли саме проголосують цей закон, я думаю, що все ж таки це може статися в лютому. Тут до березня можна і впоратись скоріше, але стандартна підготовка така поверхнева, з урахуванням логістики, швидкої підготовки на полігонах наших всередині країни, одягнути, навчити там ще раз поверхнево щось робити, ну це пару місяців. Якщо ми говоримо про західну підготовку, ну то це вже місяців до п'яти, тому що треба набрати, треба їх оформити, знову ж таки, вдягнути, дати зброю, щоб вони побігали трішечки по нашим полігонам, і потім відправляти на пару місяців їх на захід. Це вже час, це вже логістика, це вже там підготувати умови певні. Ну, там підготувати їх там протягом 2 місяців і відправляти назад, тут формувати або бригаду, або по різним бригадам їх перенаправити. Вибачте, але зазвичай, на жаль, в нас є та й сама помилка. Формують нову бригаду, яка теоретично щось там знає, вона навчена, і відправляють її як окремий підрозділ, як окрему бригаду на фронт. Ну, це вже 4-5 місяців. Десь так орієнтовно. Пане Сергію, в завершення хочу вас про таке запитати. Весною українського контрнаступу не буде, це питання. І ще одне, чи може бути наступ зі сторони росіян? І чи готові ми не просто теоретично, але практично до нього? Наступ з боку росіян можливий. Це треба дивитись. Ну, по-перше, в них є там невеличкі успіхи по деяким напрямкам, які б вони хотіли розвивати. Плюс до виборів Путіна їм би дуже хотілося хоча б вийти на адміністративні кордони Луганської області. Тому зараз збільшились наступи в напрямку Білогорівки, Серебрянського лісництва і Сватівський район. Це напрямок Сватово-Куп'янськ, Стермахівка, населений пункт. Їм би цього дуже би хотілося, щоб Путін показав, що та, подивіться, контрнаступ український провалився, а ми тут трішечки напряглись і от легко вийшли на кордони Луганської області, тому зараз робимо мобілізацію і рухаємось далі. Тому ще додаткові якісь зібрані ударні потужні угрупування можуть бути, але перекинути просто одну бригаду і силами, потужностями однієї бригади вести наступ вони не можуть. Треба перекидати потужні резерви. Ми це будемо бачити завчасно. Земля після зими буде вся як болото, тому наступу під час болота, ну це самогубство, його точно не буде, а десь от в залежності від погоди березень-квітень, ну, теоретично так, можна очікувати. Дивіться, за цей час ми би могли вже заритись так, що жодне потужне угрупування не могло потримати там величезного успіху. Але це все залежить від бригад і від головнокомандуючого Збройних сил України. Він відповідальний за ведення бойових дій.